Дудін здав всіх, зрадники на Банковій. Україна шокована. Дякуємо за перегляд цього відео. Будь ласка, не забудьте поставити лайк та натиснути на дзвіночок. Разом до перемоги. Слава Україні! 23 травня 22-го року відбулася нарада, остання, на якій я був присутній, в Харківській обласній військовій адміністрації, з керівництвом ХОВА. І саме з паном Сінігубовим і з паном Мільником був дуже жорсткий конфлікт, де я вимагав почати будувати оборонні споруди навколо Харкова. Чому? Бо на той момент навколо Дніпра вже було три лінії оборони, Харків тільки що звільнені території не було жодної. Тільки те, що відбудувала Служба безпеки України, 92-га бригада, тобто самотужки. Дуже великий скандал був, дуже сильно мені розповідали про те, що в них все під контролем, все вони будують, що треба. Разом з тим, те, що відбувається, ми бачимо і у журналістських розслідуваннях CNN, які військовослужбовці відверто кажуть, нічого побудовано не було. Хлопці вигнали в поле, потім хлопців, ті, хто живі, залишилися, взяли за підрубки і сказали, що тепер ви будете винними. 28 підозр, ДБР, ручний орган, він працює великолепно, напише на любе і на любого те, що хоче написати, і кому хоче написати. А скажіть, будь ласка, про я ще доповню до цієї ситуації. До речі, кажуть, що місцеві, чому не чіпають місцевих керівників? Тому що Офіс президента України визначав певних підрядників, певні структури, певних людей, через які вони мали працювати. Разом з тим, якщо ці люди погодилися на ці умови, ставили свої підписи, то вони несуть також пряму відповідальність, і як і Офіс президента, до речі. Якщо це відповідає дійсності, звісно. Дякую. А скажіть, будь ласка, от про непотопляємого пана Синігубова. Кажуть, у нього були зв'язки з Кивою. Так, також на сторінці з назвою Роман Дудін можете подивитися, як пан Синігубов приїздить на день народження до пана Киви. Ми всі чудово розуміємо, що день народження таке трошки інтимне свято, і туди не запрошуються десь випадкові якісь люди. Це дуже близькі, вони дуже тісно були пов'язані, і багато спільних бізнес-інтересів, які вони мали, і не тільки товариські відносини. Тому те, що відбулося, я ще раз кажу, дивіться, що відбулося зранку 24-го. Ранку вони по останній раз були в мене на нараді, після того вони зібралися і поїхали в Харків-Плаза, де сиділо до 12-ї години дня. І з'явилися тільки після того, як мої співробітники вже два рази доповіли президенту України. Все. Пан Філатов, мер Дніпра, про це дуже чітко сказав, що до них зверталися росіяни і казали, давали гроші тільки, щоб вони нічого не робили. Від них нічого не просили якось допомагати, просто казали, нічого не робити. От де відбулося в Харкові пан Синігубов, пан Терехов і їхні заступники. Всі вони є в матеріалах кримпровадження, і ми вже дослідили це в рамках експертизи. Вони чітко прописали, що пан Синігубов і пан Терехов перебували в Никольському. Принаймні, десь з 8-ї години ранку до 12-ї дня. Тобто там, де немає ні зв'язку, там, де немає нічого, там, де все закрито, зачинено і так далі. Питання, як вони хотіли захищати Харків? Вони, як вони не хотіли, вони чекали, що росіяни заїдуть, а вони їх тут зустрінуть. Сейчас, в даній ситуації, да і тоді, невозможно рішати любые вопросы недипломатического типа. Должны были сесть за стол переговоров и договариваться. Правильно? Есть ситуация. Есть такая ситуация. Что надо делать? Как-то же нужно договориться. Как-то же нужно сделать так, чтобы никто из людей не пострадал. Склонить к подписанию, скажем так, грузинского варианта. Более того, опять же, я не буду говорить много и лишнего, чтобы не очень хотелось, чтобы это все опять попало в бабу. Но разными каналами мне, другим моим коллегам, а я постоянно с ребятами на связи, в первую очередь те, кто, скажем так, сейчас находится на первой линии, я имею в виду Вадика Бойченко, это Мариуполь, Игоря Терехова, Харьков, то есть там, где совсем уже обложили со всех сторон.
То есть нам говорят, что, ребят, ну, в случае, если будет какая-то политическая конфигурация, какая-то, не знаю, федеративная, не федеративная, отказ от НАТО, от нас, от Крыма, можете ли вы поддержать эти инициативы? Не поддержать. Понятно, что мы не являемся субъектами большой геополитической политики, ни я, ни вы, ни мы все. Но, тем не менее, если президент там примет какие-то решения, ну, то есть, грубо говоря, там, например, мэры обложенных городов там должны что-то сказать, что мы против того, чтобы дальше продолжалось кровопролитие. Ну, как-то так. Понимаю, что ни я, ни вы, мы не можем выйти в паблик и сказать, что, уважаемые жители, перестаньте истерить, открывать бомбоубежище, никто нас бомбить не будет. Потому что, во-первых, и так они не бомбят. Ну, давайте честно сказать, что по большому счету, если бы они хотели, они бы взяли и Харьков, взяли бы Чернигов, взяли бы и Мариуполь, но они в том числе создают картинку, то есть у них даже в том числе в военной стратегии Герасимова есть такое понимание, как кинжальные удары оперативными тактическими группами. То есть они обходят города, просто проходят дальше, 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 дальше. Поэтому у них нет смысла завязывать, особенно какие-то позиционные бои в населенных пунктах. Поэтому понятно, что там в Сумах есть какие-то истории. Но они могли взять и Херсон, они прошли его по краю. Поэтому до нас они, я почти уверен, не то, что не дойдут. То есть, ну, как бы, мы им сейчас в этой ситуации не нужны. Но мы же не можем этого говорить, понимаете? То есть мы как бы не можем говорить, что не записывайтесь в теробороны, или не получаете оружие, или не открывайте бомбоубежище. Потому что, ну, мы таким образом деморализуем ситуацию, ну, в городе, скажем так, среди патриотического сегмента населения. Ну, это большая политика. То есть я не могу сделать такое заявление, все будет хорошо. Вот если Киев возьмут, тогда будем что-то думать. А если Киев не возьмут, то тогда будем обороняться. Поэтому я даже с вами советуюсь, как со своими коллегами. То есть как мы себя в этой ситуации будем вести, потому что в ситуации, что все будет решено в Киеве. И в зависимости от этого будет какая-то конфигурация. Финляндизация, отказ от НАТО, признание Крыма, не знаю что. Это уже находится в сфере принятия решения президентом Украины. Ось і все, я думаю, що може приїжджати пан Ківа і пробрати одну. Наша редакція не несе відповідальності за висловлювання джерел анонімних телеграм-каналів. Думка у кожного різна, та кожен фільтрує по-різному прослухану інформацію. Дякуємо за перегляд цього відео. Будь ласка, не забудьте поставити лайк та натиснути на дзвіночок. Разом до перемоги! Слава Україні!